Кожний раз, що Україна вирішує свою долю, яка не йде по лінії Російської Федерації, то Росія реагує в дуже брутальний спосіб. Чи раніше, наприклад, послуговувалися газом, щоб впливати на політику в Україні, а після Майдану то застосувала фактично мілітарну агресію в першій мірі в Криму, а відтак на сході України. І ми в той спосіб представляємо ті події, я ті події так і сприймав. Що ми робимо, щоб допомогти в тій ситуації? В першій мірі ми доносимо ту інформацію в найширші кола по цілому світі і стараємося переконувати і міжнародні структури, різні організації, які захищають людські права, і також уряди в країнах, де проживає українська діаспора, щоб тими питаннями цікавилися, щоб видвигали порушення людських прав, щоб закликали і фактично не тільки закликали, бо порожніми закликами президент Путін взагалі з тим не числиться, але щоб робили відповідний тиск, який був пов'язаний з санкціями, щоб дати відчути, що міжнародне співтовариство не буде толерувати грубі порушення людських прав і не буде толерувати непошани територіальної цілісності незалежних держав.